початком сесії Смілянської міської ради з депутатським корпусом обговорили найпроблемніші наразі моменти. Спочатку про світло. Що відбувається з відключенням електрики? Чи будуть графіки? До чого готуватися смілянам? Дійсно, команда поступає з вищих інстанцій і протягом 15 хвилин МРЕМ повинен відключити відповідні лінії. Чому саме відключається у нас місто, якщо я буду неправий, мене Вячеслав Миколаївич поправить. У нас місто поділено умовно на три черги відключення, так? Ми відключаємо одну чергу відключення. Чому? Тому що на цій у нас на інших двох чергах у нас знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. Це, зокрема, і водопостачання нашого міста, водозабори і каналізаційні насосні підкачуючі станції, очисні споруди і лікарні. Це і районна лікарня, і міська лікарня. Тому, ну, отак складається, що одних людей ми страждають, скажімо так, відключаємо, інших людей не відключаємо. Якщо будуть застосовані графіки погодинного відключення, так звані віялові відключення, тоді будуть почергово, але поки що на території Черкаської області застосовуються графіки аварійного відключення. Склалася критична ситуація в енергетиці і вимушено застосовуються методи зниження споживання, так звані графіки аварійних відключень. Ну, прошу не плутати із графіками погодинних відключень, які наразі не введені. І ці три черги, це вони є в графіках погодинних відключень. Зараз застосований графік аварійних відключень. Графік аварійних відключень, він складається заздалегідь, погоджується із міськвиконкомом, так само, як і графік погодинних відключень. Графік аварійних відключень застосовується іменно ГАВ. Графік же аварійних відключень і так званий графік погодинних відключень, де, ну, ви казали, Сергій Васильович, про три черги, да, він також вводиться з попередженням, він вводиться заздалегідь, наразі не введений. Графік же ГАВ, спецГАВ, він вводиться без попередження, він час його введення, починаючи від команди з РДЦ, із диспетчера регіонального диспетчерського центру, до його виконання складає 15 хвилин. Це дуже стислий термін, відповідно, попередити споживачів змоги немає. В нас по місту Сміла це є дві черги, перша і четверта. З цього графіка взагалі там 9 черг. От станом на сьогодні, з самого ранку, у 7 годин був застосований графік обмеження споживання, потім у 7.20 графік обмеження потужності. Це ті графіки, які повинні споживачі виконувати самостійно на своїх об'єктах, обмежуватися до того рівня, який їм доведений був попередньо, з яким вони ознайомлені, це прописано в договорах і всі про це знають. А у 7.45 введений графік аварійного відключення, де в нас заведено 6 ліній, і ці лінії були відключені. Наразі пройшло 2 години, і ми ці лінії поміняли на другі, щоб, так сказати, ну, було, як вже сказали, не обідно всім, і щоб, так сказати, знизити, ну, соціальну напругу. І ще раз нагадую, що погодинні графіки поки що не введені. Тобто з погодинними там трошки простіше. Там є три черги, там є час, там є перелік споживачів, а також перелік вулиці будинків. І там би, ну, вони зараз не введені. І це не введені вони Черкасами, на це не було команди з НЕКа із Києва. Сотні дзвінків, ну, зокрема, будинок Кермелька 76. Знаю. Сотні дзвінків. Люди дивляться, що навколо нічого не відключається, а 76-й будинок тухне кожні 2 години. От їх бентежить це питання, ну чи можна? Можна, будемо. Причина, да, і да. Змінювати. Графік аварійних відключень складає десь трохи більше 30% навантаження міста Сміла. Відповідно, це не всі споживачі. Ну, це група споживачів, це ті лінії із, відповідно, з потужністю, де ми в графік не включали лікарні, КНСки не включали, водозабір не включали. Потім ще там була прохання пікарні не включати. Відповідно, зараз ми
ці лінії, які в графіку аварійних відключень, і ці міняємо на другі. Щоб 2 години, ну там 2 години може не завжди вийде, ну нехай 2 години, там 20 хвилин, і підуть другі лінії. Тому що, ну так, ми ж розуміємо, що так далі тут також не можна, і не можна одних і тих самих, зокрема і Кармелюка 76. Так що, ну... Будете трошки чергувати. Так, да, ми будемо чергувати, так. Да. А коли були перші відключення, ще не було, ну, як вказівки міняти, ну, зараз вже складається ситуація, що це і не раз, і не два, і не три, і просто одних і тих самих, ну, не можна їх ж постійно відключати. То, що ми зобов'язуємося замінити лінії, які через 2 години, ну, ми будемо чергувати. Уже похолодало. Ви моніторите взагалі, наскільки збільшилось споживання електроенергії, тому що я розумію, багато людей вже опалюють, напевно, електроприводами в своїх квартирах. У вас видно показники? Збільшилась значно кількість споживання електроенергії в зв'язку з тим, що ну, вже практично початок опалювального сезону? Кожну третю середу, так званий режимний день, коли ми знімаємо показники по навантаженню лінії і відповідно робимо аналітику, то ну, відповідно з кожною середою, ось зараз осінь, відповідно літом те було одне, зараз вже друге. Ну, критично нічого немає, та я думаю і переживемо. Ну, підвищилося споживання електроенергії? Ні, ще поки не критично. Але ж економить потрібно і всі ці, ми ж дивимося новини, тут на кожному каналі про це, ну, про це йде розмова, і просто далі ми не здвинемося, якщо не будемо. Чи дійсно, можливо, запуск опалювального сезону він міг би зменшити? Чи це не варіант, якщо піде тепло в оселі і виключити? Не, ну, для нас особисто, для енергетиків, то понятно, що люди, в кого з'явиться опалення централізоване, то вони ж не будуть включати дуйчики і ці тени там, і відповідно конвектора, панелі і так далі. Ну, в кого відповідно електроопалення, то для їх може не сильно вплине це. Ми вже тиждень працюємо з Смілянським РЕВом, з головним інженером і з керівником. Ми майже щодня зустрічаємося, вихідні також, в суботу і неділю, в телефонному режимі ми спілкувалися з цього приводу. Я розумію, що соціальна напруга, я хотів би просто звернутися до всіх мешканців, що неможливо, ну, це не стоїть пульт, яким можна перекидати лінії, це монотонна рутинна робота, робота працівників, яку треба провести не одним днем, скажімо так, провести цю роботу. Тому ми спілкуємося для того, щоб зменшити соціальну напругу, але ми виключаємо з цих графіків аварійних відключень об'єкти критичної інфраструктури. Це, зокрема, лікарні, я наголосив, КНС-ки, так само і пікарні звертаються. Ну, ви розумієте, що таке зупинити виробництво хліба, де електропечі, ну, це і продукція пропаде, і ми, можливо, буде в нас якась продовольча криза. Тому ми працюємо над цим, ми змінимо обов'язково десь якісь, але не все одразу ми змінимо. Я розумію, що людям образливо, коли ти через дорогу дивишся, в когось світло є, а в когось немає, але ідеального графіку поки не буде погодинного відключення, а його немає. Якщо буде застосований графік аварійного відключення, який застосовується наразі, тому ідеального такого варіанту, що в когось у мене 2 години є, в нього немає, у наступного є, в наступного немає, такого поки що не буде. Ми будемо намагатися змінити, звичайно, це, але до ідеалу ми це не призведемо, це однозначно. Хоча до проходження опалювального сезону все готове, запевнив міський голова. Та з ним теж може бути не все гаразд, адже робота котелень залежить не тільки від газу, а й від світла. Опалювальний сезон, я думаю, найближчим часом розпочнеться. Поки що нам погода дозволяє, звичайно, можливо, холодно, звичайно, збільшення є електроенергії, але нас всі закликають, і уряд, і президент, всі закликають економити енергоносії. Наразі це електроенергія. Я думаю, що в подальшому це буде і природний газ. Тому вчора ми розпочали опалювальний сезон в нашій міській лікарні, тому що там в стаціонарі люди лежачі, і в міській лікарні вже вчора запущений опалювальний сезон. А по населенню міста, я думаю, максимально ми будемо чекати температуру нижче, ніж плюс 8 градусів протягом 3 днів. Максимально будемо
економити енергоносії, і населення вже будемо пізніше включати до централізованого опалення. Спотикачів і якісь проблематики по запуску опалювального сезону у нас відсутні. У нас всі котельні приєднані до газопостачання, у нас договори на газопостачання з ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» підписані, «Черкасигаз» на транспортування газу у нас підписані, заборгованості, крім поточної, у нас немає. Нічого нам не заборонить і розпочати опалювальний сезон, ми його вімкнемо, але наразі сьогодні температура зовнішнього повітря плюс 12, плюс 15, не мінус 20 і не мінус 15, тому я думаю, трішки ми потерпимо заради економії і коштів споживачів, і коштів місцевого бюджету, і, звичайно, щоб наша енергосистема країни витримала цю надскладну зиму. У нас на території міста розташовано 16 котелень, які будуть опалювати централізовано наше місто. І тому в разі застосування графіків аварійних відключень, в тому числі будуть вимикатися котельні. Тому централізоване опалення, якщо буде застосовані графіки аварійних відключень, також буде і вимкнено централізоване опалення. Це, по-перше, дасть нам головну біль нашій тепломережі, тому що потрібно буде аварійній службі постійно їздити, вимикати, вмикати, перевіряти. Тому неможливо, ми також пропрацьовували той варіант, щоб виключити котельні із графіків. Неможливо всі котельні виключити з графіків. Десь якісь, можливо, ми і пропрацюємо надалі Смілянським районом, але всі відключати, виключити з цих графіків аварійних відключень неможливо. Тому завчасно попереджаю, що в разі відключення електроенергії, звичайно, у нас і будуть зупинятися котельні, ну це логічно. Забезпечити альтернативними видами живлення, тобто електрогенераторами котельні, такі котельні, зокрема, як 7-ма, 25-та, ну ви розумієте, що це не 1 мільйон гривень потрібно на дизель-генератор або бензиновий генератор, щоб забезпечити альтернативним видом живлення ту чи іншу котельню. Ми пропрацьовували цей варіант і по нашому водозабору, пропрацьовували варіанти по котельням. Ну, я скажу, це десятки мільйонів гривень для того, щоб забезпечити альтернативними видами живлення. Будь ласка. На минулій сесії ми розглядали питання про закупівлі генераторів. Воно якось рухається? Так, да. Рухається. 29 числа у нас, ну, по-перше, у нас деякі заклади міста, зокрема освітянські заклади, де вже деякі вже закупили електрогенератори, а те, що по програмі надзвичайних ситуацій ми з вами передбачали, ми оголосили тендерну закупівлю, конкурсні торги у нас відбудуться 29 жовтня, да, відбудуться торги по закупівлі електрогенераторів, зокрема для того, щоб ми могли створити, скажімо так, острівки тепла в наших установах і закладах в разі відсутності електропостачання, в разі відсутності централізованого опалення. Ми будемо створювати такі теплові пункти. Ми планували створити все ж таки такі теплові пункти в наших школах міста, щоб люди могли, у нас в кожному мікрорайоні є школа, тому індивідуально підходили до кожної школи, індивідуально у нас виїжджали проєктанти, скажімо так, які рекомендували той чи іншу, ту чи іншу потужність для кожного закладу окремо. Крім того, ми закуповуємо теплові пушки, ну, генератор сам же тепла не дасть, ми закуповуємо ще теплові пушки, які можна буде приєднати до цього електрогенератора і тим самим хоча б мінімально нагріти. Електричні вони, так? Електричні, так. Є ж газові? Електричні. Є газові, є дизельні, є електричні, ми закуповуємо, будемо закуповувати електричні. Я звертаюся до всіх мешканців міста, до депутатів провести роз'яснювальну роботу, до голів ОСББ. Розумію, що не все ідеально, але ми живемо сьогодні в мирному, спокійному місті. Дай Бог, щоб у нас було не гірше. Тому давайте переживемо цю надскладну зиму і, звичайно, режим тотальної економії електроенергії. Звертаюся до всіх застосовувати у всіх закладах, установах, вдома. Нагадаю, що зовнішнє освітлення у нас з 11 жовтня вимкнене. Звертаюсь до всіх голів ОСББ, щоб також вимкнули зовнішнє освітлення. Розумію, що, можливо, це не та напруга і не та кількість електроенергії, яка може бути критичною, але з миру по нитки і допоможемо разом країні.